Дивитися перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про трудові відносини під час війни. На жаль, війна внесла корективи у кожну сферу нашого життя і торкнулася, на жаль, сьогодні кожного українця. Чи того, що в тилу, чи того, що на лінії фронту наразі. Чи волонтера, чи тероборонця. Ну, просто усіх. Всіх без винятку. Перші тижні було дуже складно, насправді, тому що, ну, якщо навіть на прикладі Одеси дивитися, ви бачили, що багато хто перестав працювати. Припинили роботу багато підприємств, офісів, там, торгівельних точок. Ну, тобто, дуже багато було паніки, і ніхто не розумів, як же воно буде далі, і в який бік воно далі йде, і тому ось паніка призвела до такого. Більшість людей тоді залишилися без роботи, і сьогодні ситуація трошечки вирівнялася. Так, ми бачимо, що після 40 плюс днів війни нашої оборони ситуація вирівнюється, до Одеси повернулися люди, повертаються люди, відкриваються підприємства якісь, які працювали чи не працювали, торгівельні точки і так далі, і так далі. Отже, ми маємо пристосовуватися і вже починаємо пристосовуватися до нових умов життя під час воєнного стану. До цього пристосувалося і наше законодавство. Саме тому з'явилися нові положення у трудових відносинах саме під час воєнного стану. Про них сьогодні будемо говорити. Дуже багато питань виникає. У нас в студії Руслан Шаповалов, адвокат. Вітаю вас, Руслане. Доброго дня. Я дякую, що ви доєдналися до нашої бесіди, тому що і справді самі бачимо, що питань безліч. Самі розуміємо, що жити вже так, як раніше, ну, найближчим часом точно не будемо. Будемо сподіватися, що час буде не довгим, так, але все ж таки маємо пристосовуватися до цього. Давайте так, як змінилося трудове законодавство? Ну, конкретно, я розумію, з'явився що, новий закон чи нові положення? Що з'явилося так, на цей час? Так, з'явився новий закон, який переформатував гарантії та підстави взаємозв'язку роботодавця та його співробітника в умовах воєнного часу. Uh-huh. Цей закон в нас з'явився 15.03, його номер 2136. І він говорить про основні моменти, яким чином повинен працівник взаємодіяти з роботодавцем і що повинен робити роботодавець зі своїм працівником в умовах, коли нормальний робочий процес неможливий. Дивіться, вже чую багато дуже критики. Роботодавцю зараз дозволили усе, він може робити все, що захоче і так далі. Я розумію, що це, м'яко кажучи, перебільшення. Ну, все ж таки є законодавство, так. Але, якщо по факту, якщо по пунктам, що може наразі робити роботодавець? Давайте так. Чи може він звільняти на період воєнного стану? Так, він може звільняти на період воєнного часу, проте він все ж таки повинен відповідати при звільненні тим умовам, які були встановлені КЗОТом. Просто сказати, що людина звільнена, це неможливо. Так. Він повинен відповісти певним гарантіям, які виставляються нашим законодавством про працю. Проте є і виключення. Якщо наразі працівник не може виконувати свої трудові обов'язки, не може знаходитись на місцевості, де проходять бойові дії, то ця людина фактично не може працювати. І для таких людей законодавець надав можливість роботодавцю їх звільняти. Так, це вірно. Звільняти без погодження з профспілковими органами, без дотримання процедури звільнення, без якихось гарантій, які передбачені загалом Конституцією. Оскільки навіть в початку закону, в преамбулі, було вказано про те, що трудові права та обов'язки можуть бути на період воєнного часу обмежені. Проте він, роботодавець, все ж наділений правом надавати відпустки, надавати відпустки як зі збереженням заробітної плати, так і без збереження. Він не має права звільнити людину в процесі
перебування у відпустці чи на лікарняному. І людина повинна за весь цей час своєї непрацездатності отримувати відповідні компенсації та кошти. Проте роботодавцю також надали можливість все ж таки звільнити по закінченню цього періоду свого працівника. Іншими словами, дата звільнення буде перший робочий день, наступний за останнім днем перебування на лікарняному чи на у відпустці. У відпустці, так. Всі ці положення не стосуються вагітних жінок, всі ці положення не стосуються жінок, людей, пробачте, не жінок, в цілому людей з інвалідністю. Ці положення також не стосуються військовослужбовців, а також людей, які наразі займаються чи волонтерською діяльністю, чи уклали контракт з теробороною. Оце дуже важливо. Так, мобілізували чоловіка до лав ЗСУ. Чи пішов він до тероборони. І, звичайно, що, ну, і скажімо, там, на цей час його підприємство продовжує працювати. Тобто його звільнити не можуть, не мають його права. Його не можуть звільнити. Не мають звільнити. Дивіться, така ситуація, це зрозуміло, коли підприємство працює. Якщо підприємство не працює і людина не може працювати, що тоді відбувається? От воно перестало працювати, ну, на час війни, скажімо. Яким цей час буде, наскільки довгим, наразі ніхто не знає. До моменту ухвалення цього закону у роботодавців, у працівників фактично було два шляхи вирішення цього питання. Перше питання – це було надання від працівника безпосередньо за його доброю волею заявки про відпустку за власний кошт. Якщо цієї заявки не було, роботодавець не міг відправити працівника у відпустку без збереження заробітної плати. І другий шлях – це було оголошення простою на підприємстві. І проте ж все одно гарантії працівників зберігались, і роботодавець повинен був надати щонайменше 2/3 заробітної плати для працівника. З 15.03 додалось ще 3 категорії можливостей, які роботодавець разом зі співробітником повинен обговорювати і приймати рішення по ним. Це безпосередньо розірвання трудового договору. Сторони можуть на власне добровільно так, про розірвання. При цьому співробітник також може попередити роботодавця про звільнення без базової норми стосовно попередження за 2 тижні. Він може сам вказати в своїй заяві дату свого звільнення. Безпосередньо те саме може роботодавець, і роботодавець також це може зробити. Може робити, так. Так. Друге, це питання стосовно нарахування заробітної плати. Договір працює, діє. Сторони розуміють, що неможливо його розірвати, тому що один одному вони корисні. Проте наразі, ну, фактично роботодавець не має можливості зараз сплачувати заробітну плату. Проте він надає наказ про відтермінування сплати грошових коштів, проте продовжує їх нараховувати. І після закінчення воєнного часу він має право, точніше, не має права, зобов'язаний у повному обсязі виплатити всю заробітну плату, нараховану в період воєнного часу. І третій шлях, який надав законодавець роботодавцям, це питання щодо призупинення дії трудового договору. Це в якому випадку може бути використано? Коли є безпосередні докази, що підприємство знаходиться в зоні бойових дій, фактично неможливо продовжувати працю, проте роботодавець наполягає на тому, що після закінчення цих бойових дій він повернеться до виконання своєї господарської діяльності, а працівники – до виконання трудових зобов'язань. І тоді він надає наказ про призупинення трудової діяльності. Іншими словами, працівник не повинен працювати, роботодавець не повинен виплачувати йому кошти за виконані роботи. Проте він знову ж продовжує нараховувати їх.
і після припинення воєнного стану на території України держава вже компенсує таким працівникам всі витрати, які вони збитки, які вони понесли з цими обставинами. Війни, так. Проте механізму наразі, як це буде відбуватись, немає. Ну, це якщо говорити про державні підприємства, там більш зрозуміло. Так, якщо говорити про недержавні підприємства, різні форми власності, чи там взагалі все на розсуд роботодавця? Все і як він все на розсуд роботодавця, оскільки в преамбулі закону написано, що це дія цього закону розповсюджується на всі підприємства і організації, незалежно від форм власності. Дивіться, чи може роботодавець саме от у процесі, ну, зараз, скажімо так, у процесі там залишити, скорочувати кількість людей у колективі? Чи може він, чи може він, по-перше, перше питання, не буду змішувати так, все. Так, він може скорочувати. Може скорочувати, на свій розсуд. На свій розсуд. І нічого не пояснювати людям, так? Так, які працюють. Профспілковим органам, чи якщо їх немає загалом співробітникам, так, він не пояснює. Чи це не порушення прав людини у цьому сенсі, чи враховуючи війну, це, ну, це якось... є якраз обмеження стосовно воєнного стану. Тобто це такі форс-мажорні обставини, які просто працюють під час війни. Так. Чи може роботодавець сплачувати якусь частину заробітної платні? От не може він в повному обсязі, немає такої можливості. Чи має він на це право? Так, він має. Згідно штатного розпису, у кожного співробітника є оклад стосовно заробітної платні, яку він повинен отримувати. І роботодавець повинен її сплачувати. Проте він наразі не має можливості це зробити. На розсуд чи за домовленістю зі працівником він може частину виплачувати. Тобто, якщо він задоволений чи не задоволений, тут же робітнику самому вирішувати, так? Так, виходить? Так. А частину вже нараховувати, її сплатити її після припинення воєнного стану. Вона не говорить про те, ця норма не говориться про те, що так, була, ну, була війна, я не міг було 10 тисяч зарплати, так? Стало 5, а стало 5, скажімо. І все, і весь цей час він отримує лише 5. Ні, залишок в 5 тисяч, він нараховується, він акумулюється, і роботодавець повинен його заплатити після припинення воєнного часу. А якщо він потім скаже, що він не зміг, не може заплатити, ну, немає в нього таких коштів, він там потерпав від війни теж саме, так само, як і всі інші, так, і в нього такої можливості немає, в нього збитки, що тоді? Тоді повинен він вирішувати наразі питання стосовно скорочення штату. Якщо це... Тобто за рахунок скорочення все ж таки повернути ті гроші, які він мав повернути? Так. Тому що якщо цього не буде відбуватись, припинення воєнного стану, накласть на нього обов'язок стосовно виплати всім працівникам всіх належних їм сум. І якщо він цього не зробить, він порушить законодавство, це судові справи, і це судові справи на користь безпосередньо працівників. Ну, ви ж розумієте, що якщо йдеться знову ж таки про державні підприємства, там одна історія, якщо йдеться про інші форми власності, там інша історія. Не факт, що працівники там будуть судитися, не факт, що роботодавець захоче розбиратися, ну, це таке. Але це вже так, ну, риторика, так? Так, це вже риторичні питання. Отже, за законом люди мають потім все ж таки отримати ті кошти, які їм не додавали, так? Так, все вірно. Чи повністю призупинити свої трудові зобов'язання, призупинити, не розірвати, а призупинити, і вирішувати питання вже з державою. Держава повинна компенсувати ці кошти. Ну, і, до речі, повний механізм, як ви вірно підмітили, поки що невідомий, але дуже багато зараз просити від держави, щоб ще й повний механізм був відомий. Так, так, ми наразі вже вона маємо, не встигає. Маємо ми спочатку зупинити війну, так, і далі вже вирішувати. Хоча держава, ну, насправді тут якісь кошти теж сплачує, так, і ті 6,5 тисяч гривень, які мають право отримувати багато хто з людей, які офіційно були влаштовані. Отже, тут на користь офіційно влаштованих, тут теж ця ситуація, так демонструє, це хто як працює. Найбільший плюс. І це такий стимул, пристимул взагалі на майбутнє, так, щоб от офіційно влаштовуватися, і, до речі, і роботодавцям, і робітникам, тому що тут... І більш того, слідкувати
за роботодавцем, оскільки вимоги для сплати цих коштів – це не тільки офіційне працевлаштування, це й виконання роботодавцем своїх зобов'язань щодо сплати податків. Якщо роботодавець не сплачував ці податки, то робітники можуть не отримати ці 6,5 тисяч. І це вже питання стосовно фінансової дисципліни роботодавця, є порушення трудових прав робітників одразу ж. І це вже буде такий сніговий ком, який призведе до дуже негативних наслідків. Для Отже, якщо ви начебто були офіційно влаштовані, так, але не отримали 6,5 тисяч, то подумайте, на кого ви працювали насправді. Так? І чи має залишатися цей роботодавець наразі далі у вашому житті, тому що це дуже велике питання. Так? Це вірно. І знову ж таки, якщо ви отримали 6,5 тисяч, то це означає, що ваш роботодавець сплачував податки, отже він був за законом, якби ви і отримали ці кошти. Все вірно. Дві основних умови, які працівники, зіткнувшись з питанням виплат заробітної плати, повинні для себе пояснити. Це перше питання. Це наявність бойових дій і взаємозв'язок між підприємством і цими бойовими діями. Тобто, якщо чи воно працює, його чи ні, так? немає, так. Да, то безпосередньо кожен працівник має право вимагати сплати йому коштів, якщо він продовжує працювати. Роботодавця не повністю звільнили від обов'язків, що хочемо, то й творимо. Ні, він повинен повністю бути з узгодженими діями відповідно до дійсності. Якщо він продовжує працювати, якщо робітники, працівники продовжують виконувати трудові зобов'язання, отже, його не звільняють від сплати заробітної плати, він максимум, що може, відтермінувати їх. Те, про що ви говорили. Да, тобто, а сплачувати так. І, по-друге, більшість роботодавців наразі йдуть на шляху отримання заяв про відпустку за власний кошт. Знову ж повторюсь, це другий момент. Ця заява повинна бути безпосередньо від працівника. І якщо він її не надасть, то роботодавець не може відправити його у відпустку за власний кошт безпосередньо. А скільки може тривати відпустка за власний кошт? Наразі вона не обмежена у часі. Так. А, от так, це навіть, питання так? в нас прийшло ще з ковідних часів, коли вирішувалось питання про те, наскільки довго може людина знаходитись у такій відпустці. Були внесені зміни, є безпосередньо наразі вони тривають. Отже, іншими словами, людина може залишити собі місце роботи, якщо схоче використати свою відпустку. Це перше, просто так законно. Схоче взяти лікарняний і схоче написати заяву про відпустку за власний кошт. Тобто, оце може продовжуватися, скільки там буде тягнутися війна, так? І таким чином людина може собі притримувати своє місце працевлаштування і її звільнити ніякого права ні один роботодавець не може, якої б форми власності він так. не належить. Все вірно. Давайте ще розберемося в тому, Одеса наразі, я знаю, що в Одесі теж плачуть 6,5 тисяч, хоч є перелік нашого регіону у цих регіонах. От, але ми наразі перебуваємо у якій категорії? Категорії міст прифронтових, так? У нас не активні наразі бойові дії. Яка це категорія? Такого зараз? Розподілу чи нема між такого розподілу? Містами, де є, де нема. Фактично немає. Є постанови Кабміну, де проходять бойові дії. Проте вони жодним чином не відносяться до питань трудового законодавства. Наразі. Я просто хочу зрозуміти, звідки був взятий оцей перелік отих регіонів, які мають право отримувати оцю допомогу єдиний раз, хоча це теж важливо. Ось стосовно цих постанов Кабміну, цей перелік і отже, вирішували так, істоки. Вирішував Кабінет міністрів, так кому і так, як це сплачувати. Проте він
по більшій своїй частині прив'язувався не до території, де бойові дії проходять, а до закону про введення воєнного часу. І тому фактично, практично кожна людина з кожної області повинна при наявності умов отримувати ці кошти. Наявність умов, ми з вами їх вже проговорили. Сплата податків, здача звітності. Офіційне працевлаштування. Офіційне працевлаштування, так. Ну, я розумію, що є ще одна категорія людей, яка не подумала про це місце працевлаштування, не подумала ні про роботу, коли просто брала речі і тікала. Тікала, не, звичайно, що не пам'ятаючи, що має там попередити роботодавця. Скажімо, ось така ситуація. Людина втекла, але підприємство її працює, успішно працює, інші робітники ходять на роботу, а вона не ходить. Якщо її роботодавець хоче звільнити, він може це зробити? Формально він може це зробити, проте він повинен належним чином узнати безпосередньо причини відсутності працівника Отже, на робочому місці. Все ж таки просто поговорити з нею, так, ну, так би мовити. З'ясувати їх, провести розслідування безпосередньо на підприємстві і зрозуміти, чому працівник не виходить на роботу. Тому що в цій категорії можуть бути не дуже добросовісні люди. Правильно? Я про це ж. Тому ж теж, це з'ясування обставин – це перший шаг. І якщо роботодавець розуміє, що працівник з об'єктивних підстав не може вийти на роботу, так, то він разом з працівником вирішує питання, як надалі з ним співпрацювати. Відпустка, призупинення, надання дистанційної роботи, переведення у іншу місцевість, варіантів стосовно взаємодії маса досить багато. Так. І безпосередньо вони вирішують разом. І якщо діалогу вже не складується, тоді вже це питання стосовно претензій один до одного є вирішення їх в судовому порядку. Ну і далі, так, зрозуміло. І ще одне питання, останнє. Руслан, оті 60 годин, які теж прописані у трудових відносинах, що це за 60 годин, начебто там роботодавець може збільшувати? В нас була гранична кількість годин, які на тиждень повинен відпрацьовувати працівник. Це 40 годин на тиждень, проте законодавець надав можливість роботодавцю збільшувати цю кількість до 60 годин. А для категорії людей, які безпосередньо мали працювати скорочений тиждень, до 50 годин. Так, роботодавець може це зробити. Також він може перевести в іншу місцевість людину, якщо це дозволяє, знову ж, це не стосується вагітних жінок, з інвалідами, з Зрозуміло, ті з категорії пільгові, які пільгові, вони залишилися пільговими, їх ніхто не чіпав. Так? А всі інші категорії можна, так би мовити, обговорювати. Ну, насправді не все так страшно, як я зрозуміла. Я вам дуже дякую за цей лікбез, тому що справді було дуже багато питань. І наразі люди, які сьогодні знаходяться навіть там десь за межами країни, і за межами не тільки України, а взагалі за кордоном, вони можуть вирішувати ці питання. Так? Забувати про те, що у вас є теж і права, і це неправда, що роботодавцю просто таки дозволили все-все-все. Ні, у кожного є свої права і свої обов'язки. І у нас, робітників, теж ці обов'язки є, і ці права теж є. Треба про це пам'ятати. Дякую вам. Руслан Шаповалов, адвокат, був сьогодні в нашій студії. Ми перше, що ми чекаємо усі просто це нашої перемоги. Це найперше, так. Я думаю, що трудові питання і питання трудових відносин, все можна обговорювати, все можна вирішувати. Нехай просто скоріше настане мир. Залишайтеся з нами на першому, побачимося.